Управління культури спільно з Подільським міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді напередодні Дня Конституції та Дня молоді вкотре надали допомогу продуктами харчування сім'ям, які потребують особливої уваги, підтримки та допомоги. Продуктові пакунки отримали потребуючі сім'ї та молодь, яка за станом власного здоров'я святкує День Конституції та День молоді вдома. Напередодні Дня Конституції України та Дня молоді ми хотіли би щиро привітати ту молодь, яка за вимушених обставин залишається вдома, яка залишається вдома за станом власного здоров'я. Ми бажаємо усім міцного здоров'я, наснаги, натхнення, терпіння та на знак нашої подяки і уваги передаємо ці продуктові набори, які, сподіваємося, стануть корисним у домашньому побуті. Шановні юнаки та дівчата, сердечно вітаю вас прекрасним літнім святом молодості, краси, енергії та завзяття Днем молоді. Ви заслуговуєте на те, аби вами пишалися. Ви сміливі, розумні, амбітні, сильні, творчі та запальні. Вмієте чесно та впевнено відстоювати свої права. В цей прекрасний літній день бажаємо вам наснаги, гарної перспективи, сміливої долі, фізичної та духовної сили, великого людського щастя та здійснення всіх ваших мрій та планів. Вірте в свої сили, творіть, знайте, молодість – не вік, а стан душі. Залишайте завжди молодими.